них передбачалося 8 напрямків. Тут було і упорядкування зон санітарної охорони джерел, і впровадження станцій для очищення питної води, будівництво, реконструкція каналізаційних очисних споруд, розроблена схема оптимізації, оснащення лабораторій, будівництво станцій підготовки, підготовка, перепідготовка, підвищення кваліфікації і здійснення моніторингу у сфері питного водопостачання та водовідведення. На жаль, в нашій програмі вона розпочалася з 2015 року фінансуватися. Ми виконували два заходи. Це свердловини, будівництво нових свердловин, реконструкція існуючих і встановлення станцій для очистки води в закладах освіти і охорони здоров'я. Рокам